гостем до нас долучається Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України в 2014-2016 роках. Вітаю вас, пане Владиславе. Слава Україні! Героям слава! Отже, наша колега також тільки що нам розповіла про те, що побачила у музеї. Там були зібрані експонати вже нової цієї війни, нової нашої історії, скажімо так. То наскільки зараз також важливо це все збирати, документувати, і що нам можуть розказати ці історії? Ну, буквально дві тези. Перше, на жаль, колекція музею ще буде наповнюватись і далі, адже російська навала триває, тож ворог продовжує атакувати наші позиції, і з часом колекція музею буде оновлюватись новими артефактами, які свідчать про російські злочини, які вони чинять на території нашої країни. Страшне в цьому, найголовніше, це буде друга теза, те, що те саме гасло, яке проголошував весь світ, ніколи знову, на жаль, не спрацювало. І нині ми бачимо те, що відбувається на українських землях, які нині перебувають під російською окупацією. Це жахливі злочини. Свідками цих жахливих злочинів є українські мешканці, не лише військові, а мешканці тих окупованих населених пунктів, де або зараз, або недавно панували російські вояки. Сьогодні я зранку слухав дуже потужне звернення президента України, Верховного Головнокомандувача нашої країни Володимира Зеленського. Він насправді говорив про те, що світ має зрозуміти, що байдужість, безпарадність, відсутність дієвої реакції на злочини кремлівського режиму буде призводити до подальших не менш жахливих злочинів, які чинять путінські генерали, путінська армія. І лише разом, лише гуртом ми зможемо зупинити цю навалу, знищивши зло, як це було 77 років тому назад, в часи Другої світової війни. Так, навала – це дуже влучно сказано. І також моя колега звернула увагу на те, що дуже брудний цей одяг, дуже все так неохайне. Що загалом можна сказати про рівень тієї армії Другої світі, як це називалося до того, як вони прийшли на нашу землю із війною, от за ось такими побутовими речами, які ми побачили? Я віддаю належне російським пропагандистам, в тому числі військовим пропагандистам, які протягом 3 десятиліть створювали той самий імідж неперевершеної російської армії другої за місцю у світі. Насправді весь світ вважав, що так вона є насправді, що російська армія є дуже потужною, забезпеченою, є мотивованою і готовою виконувати будь-які завдання власного керівництва і битися на рівних з провідними країнами світу. Але український спротив української армії засвідчив, що насправді українську землю атакують армія мародерів, гвалтівників, тих, хто займається військовими злочинами, не жалкуючи ані дітей, ані жінок, ані літніх людей. І ці вояки, горі вояки, вони насправді так само палають у російських танках, так само гинуть від українських куль і так само тікають з полів боїв, там, де українські вояки навалюють їм по саме горло. Тому той самий міф, він зараз нищиться. Те, що російські вояки такі безпорадні і не дуже охайні, це, мені здається, певний такий висновок і результат селекції, адже зрозуміло, що з малку, з дитинства ми привчаємось бути охайними, слідкувати за собою, реалізовувати певні такі санітарні речі, які є цілком очевидними для усіх, але, здається, не для усіх російських вояків. Тобто те ми побачили в музеї. Так, в тому числі і не лише у музеях, а також багато хто у своїх домівках навіть побачили наслідки перебування цієї орди, що вони там робили, все перевертали і навіть не знали іноді, як тими чи іншими речами користуватися. Таке теж було. Так, і пане Владиславе, давайте все-таки до питань також сьогодення перейдемо. Зокрема, на Маріуполі хотілося б зосередити увагу. Це такий наш біль, про який ми говоримо весь час і не можемо ніяк цю ситуацію зарадити чимось нашим хлопцям. Командир 36-ї бригади морської піхоти, зокрема Сергій Волина, який разом з іншими українськими бійцями тримає цю оборону в бункерах Азовсталі вже стільки часу, заявив, що захисники фактично опинилися у пекельному реаліті-шоу, спостерігає за ним весь світ, і вони, армійці, все ще сподіваються, що буде рішення про
порятунок, що воно буде прийняте. Про це йдеться на сторінці Волини у Фейсбуці. Він також додав, що бійці залишаються вірними Україні. Вони просять всіх докласти максимум зусиль для того, щоб була евакуація і для військових. Нагадаю, що вчора віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила, що всіх жінок, дітей та людей похилого віку із території Азовсталі у Маріуполі вдалося забрати. Своєю чергою президент Володимир Зеленський оголосив, що влада спільно з міжнародними організаціями готує евакуацію поранених військових та медиків з цієї території заводу. Отже, ми бачимо, що якщо декілька тижнів тому, що говорити загалом про евакуацію було неможливо, вже частина все ж таки зроблена, дуже багато життів врятовано. Отже, чи можемо ми сподіватися на те, що вчасно буде також надано наступний крок – це евакуація поранених військових і про деблокаду міста все ж таки теж буде вже проговорено у якихось практичних моментах? Цими днями ми побачили те, що донедавна вважалося взагалі неможливим. Було проведено за підтримки Міжнародного Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй евакуацію мирних мешканців, які ховалися від російських навал на території Азовсталі. Донедавна чимала кількість експертів вважали, що це провести неможливо, зважаючи на непоступну позицію очільника Кремля та відповідних генералів, які керували або логою Маріуполя. Але тим не менш, це сталося. Не знаю, до яких лідерів звертався Володимир Зеленський особисто та відповідні переговорники з української сторони, але тим не менш, цей процес було запущено і вдало реалізовано. Тобто ті мешканці Маріуполя, які донедавна ховалися в Азовсталі, нині перебувають на підконтролі українського уряду територіях, перебувають у безпеці. Тому зараз можна мати відповідну надію, що і стосовно українських військовослужбовців, які отримали поранення, тобто фактично не є комбатантами, та медичний персонал, який забезпечує їх лікування та певну реабілітацію, наскільки це можливо говорити про ті умови, в яких вони зараз, українські військові, перебувають, будуть звільнені в результаті відповідних переговорних процесів. Дай Боже, дочекаємось. Що стосується проведення військової операції з деблокади Маріуполя, зокрема, і в тому числі Азовсталі, то, на жаль, на нинішньому етапі бойових дій між Росією та Україною це зробити неможливо, адже українська армія не має відповідних ресурсів, щоб провести таку масштабну операцію, яка має на увазі, в першу чергу, пересування великої кількості особового складу військової техніки на відстань понад 130 кілометрів. Зважаючи на те, що в цьому регіоні нашої країни безмежно панує російська авіація, яка діє з аеродромів, які розташовані на території Ростовської області, та аеродромів, які є на території тимчасово окупованого Криму, без втрат, шалених втрат, українська армія не зможе реалізувати цей сценарій. Тому єдиний шлях, на який має покладатися зараз вище військово-політичне керівництво нашої країни, це шлях дипломатії. Адже в будь-якому разі у світі є світові лідери, до думки яких Путін, можливо, і не дослухається, але певною мірою залежить від них, тож ці лідери можуть мати і чинити вплив на бункерного фюрера для того, щоб врятувати українських бійців, які отримали поранення і зараз перебувають на території Азовсталі. Тобто я так розумію також, що наші захисники, ті, хто боєздатний, ті, хто можуть тримати цю оборону, вони залишаються все одно на території Азовсталі. Так, на жаль, у них іншого шляху немає, адже ультиматум, який висуває російська сторона, вони вимагають від них скласти зброю і фактично капітулювати. На такі умови, за жодних умов, не пристануть ані бійці українського Азову, ані військовослужбовці морської піхоти України. Ба більше, знаючи, в який спосіб, яким чином поводяться російські окупанти з українськими військовослужбовцями, які раніше здавалися в полон, ми знаємо трагічні випадки, коли українських військовослужбовців, які вийшли з білим прапором на переговори, російські окупанти просто напросто знищили. Тому віри їм, російським воякам, немає. Ми всі, вся країна пам'ятає Іловайську трагедію, тому битися до того часу, поки Україна не знайде можливість провести заходи з деблокади Азовсталі. Тобто той дипломатичний шлях, про який ви кажете, він стосується саме поранених військових та медиків?
В першу чергу ми орієнтуємося на тих, хто найбільше потребує підтримки та допомоги усієї світової спільноти, тому що належних умов для того, щоб проводити лікування поранених українських бійців під землях Азовсталі нині немає. Тому що кілька днів тому назад було знищено приміщення, де була обладнана операційна, відповідні лікувальні обладнання. І фактично зараз немає фізичної можливості допомагати пораненим українським бійцям, то що зволікання з їх евакуацією може призвести до того, що наші хлопці загинуть від ран. Так, наш ворог дуже не любить лікарні, бомбить їх часто, і видно, що з особливим, мабуть, задоволенням. Також, пане Владиславе, як може далі розвиватися ситуація в цьому місті, у Маріуполі, бо ну з жахом просто іноді моторошно думати про те, що там може бути далі? Перша головна позиція – це проведення дипломатичних переговорів із залученням усіх світових лідерів, лідерів думок, лідерів, які бодай в який спосіб можуть вплинути на рішення очільника Кремля. Я бачив на минулого тижні інформацію, що відбувалася комунікація між міністрами оборони Туреччини та Російської Федерації. Здається, що до цього процесу дуже серйозно долучений процес евакуації мешканців Маріуполя та військовослужбовців українських збройних сил з території Азовсталі наші турецькі партнери. Сподіваюся, що міжнародна дипломатія, в тому числі і комунікація українських дипломатів з очільниками Пекіна, дозволить повпливати на рішення Путіна. Тому чекаємо і сподіваємося, що це рішення буде реалізовано. Що стосується деблокади Маріуполя, взагалі проведення контрнаступальних заходів з метою вичавлення з території України російських окупантів, єдиний дієвий ефективний шлях – це отримання в належних кількостях західної зброї, зокрема дальнобойної великокаліберної артилерії, відповідно дронів камікадзе, відповідно безпілотних літальних апаратів, які дозволяють ефективно спостерігати за полем бою і наводити артилерію для влучної стрільби по ворожих позиціях. Тобто вичавлення усіх ворожих сил дозволить нам не лише деблокувати Маріуполь, а взагалі звільнити нашу країну від російських окупантів. Так, будемо сподіватися на те, що нам надійде те, що треба, і надійде вчасно. Будемо також молитися за наших хлопців. Тримайтеся, вся Україна за вас, просто за Азовсталі спостерігаємо. І хочемо, щоб якнайшвидше ця ситуація змінилася найкраще.